Ми вважаємо, що режим спецконфіскації надасть можливість ті 1,5 мільярда доларів США, які були заарештовані урядом Яценюка, повернути в державний бюджет. Є законопроект номер 5088, яким пропонується розподіл цих грошей. 50% сума біля 20 мільярдів гривень – це на оборону і національну безпеку України, а 20 мільярдів гривень – на виплату, одноразову виплату понад 9 мільйонам пенсіонерів. Це 1130 гривень, які отримують мінімальну пенсію, і понад 3 мільйонам бюджетників одноразова виплата 1400 гривень. Це, бодай, маленька справедливість, відновлення справедливості. Бо, здається так, Янукович гроші з бюджету вмів вкрасти, вкрав. Уряд Яценюка їх заарештував. І ми не можемо прийняти рішення, як повернути їх в державний бюджет, зробити так, щоб вони запрацювали на нашу державу. І вже стає звичною голосування опоблоку «Батьківщини» в унісон. Вони разом не підтримують жодних ініціатив, які пішли би на продовження курсу реформ, натомість розхитують соціально-політичну ситуацію в країні. Прикро, що частина БПП не дослухались до заяви президента Порошенка стосовно того, що треба підтримати цей режим спецконфіскації грошей, вкрадених Януковичем, тому що той, хто зволікає з цим процесом, співпрацює з злочинцями. Цитата.